Стрілки назад. Цієї ночі українці спатимуть довше, адже стрілки годинника переводять на годину назад. Традиційно, що осені Україна переходить на зимовий час, а навесні – на літній. Такі часові зміни багатьма сприймаються болісно, а про їхню необхідність точаться дискусії. Прихильники впевнені, що такий перехід економить електроенергію і енергоносії, ну а противники вважають, що це призводить до порушення біоритмів людини і погіршення її здоров'я. Про можливі наслідки переведення годинників, зокрема і психологічні, а також про те, чи можна до цього якось підготувати свій організм, ми поговоримо із нашою гостею. Це Ольга Рябухіна, психолог, волонтер громадської організації «Центр підтримки «Атлант». Пані Ольго, добрий вам день. Добрий день. Отже, якщо говорити про переведення годинників, для початку розкажіть, наскільки взагалі значним є вплив цього процесу на психологічний стан людини? І чи цей вплив для всіх однаковий? Від чого взагалі це залежить? Дивіться, будь-який вплив, будь-які події, які впливають на наш стабільний стан, вони, звісно, є суттєвими тією чи іншою мірою. І це все індивідуально. Наскільки у людини гнучка психіка, наскільки людина взагалі має такий чіткий, жорсткий режим, від цього залежить, чи адаптується швидко людина до зміни, до переведення годинників чи ні. Також, ну, це все правда індивідуально. Але враховуючи те, що у нас ми загалом в стресовому такому стані знаходимося, то впливи ззовні, в тому числі на переведення годиннику, тобто це втручання в наші певні біоритми, так, воно, звісно, буде таким більш помітним для деякої категорії людей. Скоріш за все, це повпливає на тих людей, які мають такий чіткий графік. Ті, у кого графік гнучкіший, моя гіпотеза, що вони підлаштуються швидше і легше до цього. А от щодо переходу на літній час і на зимовий час, з точки зору впливу на людину, є якась різниця? Вона є, того, що в цілому зараз ми такі більш, скажімо так, наповнені, да, енергійні, бо було літо, хтось відпочив, мав змогу відпочити. Тобто, загалом тенденція така, що до нашого нинішнього переходу ми такі більш, скажімо так, гнучкіші, да, краще адаптуємося. Але, ви знаєте, зараз серед моїх клієнтів така тенденція, говорять, я вже хочу зиму, вже хочу відпочити і заспокоїтись. І тому тут, як буде цього року, я навіть не знаю. Ну, да, сама очікую, в який спосіб люди видадуть ось цю адаптивність, наскільки швидко адаптуються до цього переходу. Знову ж таки, бо на нас впливає загальний стрес у вигляді війни. Так, тут з приводу «хочу заспокоїтися» – це в наших реаліях таке досить умовне поняття зараз. Найчастіше говорять про вплив на якість сну оцього переведення годинників. Чи є якісь прості поради, як мінімізувати оцей вплив? Звісно, на сон це впливає найбільше. Крім того, ми розуміємо, що взагалі якось передбачити якість нашого сну в тих умовах, в яких ми опинились, ну, досить важко. Перше, на що варто звернути увагу, це треба досипати, навіть якщо є недосипи. Бажано, щоб це було прохолодне приміщення, гарно провітрюване, а також і максимальна темрява, щоб була в приміщенні. Моя ще рекомендація є дуже такий класне і відео, а також звуковий ряд, називається ASMR. Тобто це звуки, які дуже гарно впливають на нервову систему, щоб ми могли швидко заспокоїтись. Але ці звуковий ряд варто підбирати індивідуально. Наприклад, мені зараз дуже щіточки підходять, я буквально за 3-5 секунд заспокоююсь і вже починаю засинати. Тобто це все індивідуально, але ось такі загальні рекомендації від мене.
Ну, якщо говорити от саме про зимовий час, то виходить так, що сонце заходитиме на годину раніше. Тобто буде враження, що світловий день у нас скоротився, на жаль. Очевидно, що це не надто позитивно впливає на настрій, на психологічний стан загалом, це скорочення світлового дня. Тут якось можна зарадити цьому впливу, щось зробити, щоб на тебе це не так впливало? Є певні рекомендації, якщо ми говоримо про сонечко, так, це певна активність, це певна теплота, це візуально навіть нам краще так бачити те, що не темрява, а певні такі світлові промінчики. Тут, якщо говорити про активність, загалом після того, як людина адаптується вже до цього переходу, то буде активність зберігатись в залежності від такої звички біоритмів, де людина активніша чи то в першій половині дня, чи то в другій половині дня. І там загалом чи світло, чи темрява такої великого значення не матиме. Але при цьому можна доповнити ось цю теплоту, комфорт, затишок, яке дає сонце нам, це свічки, ароматний чай, теплі бесіди з людиною. Тобто ту теплоту, яку ми сприймаємо як від сонця, ми можемо її надати з такими зовнішніми методами, щоб зігрітися зсередини, в тому числі і споглядати на щось тепле, світле, комфортне, заспокійливе. А от, власне, якщо говорити загалом про цю адаптацію до цього нового часового режиму, скільки вона може тривати і від чого залежить ця тривалість? Ви знаєте, це, правда, дуже індивідуально, залежить від гнучкості психіки, від адаптивності психіки до зовнішніх впливів. Крім того, в залежності від того, наскільки людина взагалі відновлюється і наскільки вона чи перебуває в стресі, наскільки відновлюється і... чи ось цей перехід має, правда, велике значення до режиму дня людини. Ну і буквально хвилинка часу ще залишається. Хотів ще спитати, а щось хороше є, якісь гарні наслідки від переведення годинників? Чи тільки негативно? Ви знаєте, я собі так вирішила, і, власне, це говорю і клієнтам, це час звернутись до себе і зрозуміти, а що зараз, як я можу наповнитись, як я можу відновитись, що я відчуваю у зв'язку із цим, і як я можу адаптуватись до цих подій, таких, які у нас, ну, власне, вони регулярні так в нашому житті, але це іще раз можливість звернутись до себе. Ось, тому, будь ласка, наповнюйтесь, відновлюйтесь. Це така можливість діалогу і рефлексії із собою. Будемо намагатися. Я вам дуже дякую за ці корисні поради. Гарного дня. І вам теж. Це була Ольга Рябухіна, психолог, волонтер громадської організації «Центр підтримки «Атлант».